я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетят или там американцы захватят и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід и есть той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. И вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Справді дуже цікаво, тому що за старою мордорською звичкою, як в чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. Доброго дня, шановні шанувальники, шанувальниці нашої теми «Совок довбаний». І сьогодні знову п'ятниця, і знову 12.12, і ми зібралися з різних міст України для того, щоб згадати, як же жилося в Совку. Нагадую, гасло наше «Згадуємо з огидою і без ностальгії». І сьогодні наша тема про всілякі речі, які робили руками громадяни країни СССР. Сьогодні з нами буде нова учасниця Оксана Хвиля. Вона відома вже в Ютубі, в неї є свій канал про фізику, і ми потім його покажемо в коментарях для того, щоб ті, хто любить фізику, чи хоче навчити дітей, могли за ним стежити. А зараз трошки про свої декорації. У мене декорації сьогодні такі чудові. Це до теми нашої саморобки. Ось ця картина, вона вирізблена по дереву, і я пам'ятаю, як її робив мій батько. Це було десь в середині 70-х. Це був подарунок мамі на 8 березня. Ну, нас традиційно в родині дарували щось жінкам на 8 березня. Для моїх батьків це був якийсь такий хороший звичай. І я чому запам'ятала цю картину? По-перше, вона досі зберігається в нашому домі, а по-друге, це був рідкісний випадок, коли мій батько робив щось таке, що не несло прямої користі. От не було від цього прямої користі, це було для красоти і для приємності. Тому що більшість речей, які він робив руками, а він, в принципі, міг робити все. В нього навіть була така приказка – добре все вміти, але нічого не робити. І ця приказка була не про ледарів, а була про те, що більшість того, що він вмів, його треба було робити або щоб забезпечити своїй родині більш-менш якийсь рівень життя, забезпечити найнеобхіднішими речами, або щоб допомогти родичам, сусідам, друзям. Тобто в більшості це була безоплатна праця і, звичайно, вона з одного боку вважалась ніби як обов'язком, що зберемося всі на толоку і будемо мурувати хату. От мій батько вмів мурувати, він знав ці якісь будівельні роботи, і я довго не могла зрозуміти, звідки він, де він цьому вчився, він же не був ні в якому там училищі чи ще десь. А потім я зрозуміла, на цих численних толоках, де будували хати один одному, от люди навчилися робити і таке. Але коли багато вільного часу на це йде, то, звичайно, це людину трошки виснажує, і головне виснажує, що це вільний час не для творчості, як от ця різьба, це творчість і краса. А це для того, щоб своє життя зробити хоча б нормальним, не кращим, а хоча б, щоб люди мали найнеобхідніше. І я сьогодні приготувала для вас перше джерело. В мене є така чудова книжка «Саморубки для житла». Ця книжка видана в 74-му році, і тут громадянам СССР пояснюють, як робити всякі штуки. Столярні різні вироби, обладнання, циклювати там всякі підлоги і так далі. Написано, що це підходить для профтех училищ, але для інших громадян теж підходить. Але чим мене вразила книжка? По-перше, тут нема в передмові про рішення партії. Я цих людей просто поважаю, що вони це видали, і вони примудрились якось не написати тут нічого про рішення з'їзду. Це цікаво, чому так сталося. А по-друге, тут є певні статистичні дані. Тут є передмова, в якій вони пишуть, для чого ж вони це діло видають в Радянському Союзі. І вони пишуть, що громадяни СССР, у них є тижневий бюджет вільного часу,
І це вільний час у них на тиждень 20-25% вільного часу мають громадяни СССР. Ну, я не розумію, сон туди входить чи не входить? Можливо, входить, от немає, як вони рахували, може, хтось би сказав мені. Але з цього вільного часу 20-25% на домашні роботи припадає 19-27%, а в невпорядкованих квартирах ще більше. Тобто, якщо ми бачимо, що там десь 25% є вільного часу, то до третини цього вільного часу в людини припадає на домашню роботу. Ну, ще ж їй треба їсти і спати, я так розумію, в цьому всьому. І тут є така, знаєте, ремарочка про невпорядковані квартири. Оце невпорядковані квартири, в СССР таких було дуже багато, чи не більшість, де люди мусили робити руками, строгати, пиляти, там ще щось робити, робити меблі. У мене в квартирі досі є меблі, які робив мій батько. Плести різний одяг, словом, робити дуже багато різних речей, які вони робили, бо не могли їх купити в магазині. Або якщо їх можна було купити десь спекулянтів, це було дуже дорого. І в мене є навіть досвід того, як я сама робила такі речі, які не могла купити в магазині. Ну, я думаю, що я трошки пізніше їх це розкажу. А зараз після цього натхненного вступу про час, який громадяни Радянського Союзу витрачали на життя в непорядкованих квартирах, запрошую своїх колег поділитися спогадами, що ж ми робили руками, ми, наші родини в СССР, щоб забезпечити собі певні потреби життєві. Ну, давайте я коротко почну, а потім Оксані хвилі передам, що ми робили. Оце от у мене гердан, який я зробила, ну, дуже малою дитиною, чому я пам'ятаю, що сама, бачите, тут навіть застібки нема. І я пам'ятаю, що дістати на це бісер, це була нереальна задача. Дістати правильні мотузки, воно на якихось мотузках, там доводилося їх робити. В общем, не було ніфіга, не було матеріалів на оті всі самоділки, чому вони так хорошо пам'яталися, що їх було дуже важко дістати. І от тут у мене залишилися якісь пам'ятні шматки чогось. Це шовк, парашутний шовк, який був куплений в магазині «Юний технік» на бульварі Лесі Українки в Києві. Що таке магазин «Юний технік», буде час, розкажу. Це там, де продавалися відходи всього, якогось фабричного виробництва і так далі. І там можна було в розвалах якихось шматків і лоскутків щось знайти. І от там викинули. І ще журнал такий, що був «Юний технік», де розказувалось, як щось таке робити. Так, да, і там викинули рештки цілого парашута шовкового. На той момент їми вже практично не користувалися, але це був реально хороший шовк. З тканинами в совку була жопа, тобто дуже погана. І моя мати нахапалася цього парашута, ну майже цілий парашут в якихось шматках. І роки три із цього парашута шилося все, що тільки можна. Оце я собі вишивала колись, сорочку, і воно було у шпінням цибулі пофарбоване. А крім того, у мене з того парашута, вибіленого, був випускне плаття. Ну, я так запам'ятала. Тобто, для того, щоб купити щось або зробити щось незвичайне, нестандартне, на це виходило дуже багато часу, щоб знайти хоча б матеріали на це нестандартне. А от це стандартним все було супер-пупер. У нас на обкладинці цього, на заставці цього сюжету стоїть фотка обкладинки конструктора «Збери собі танк». І от були ці конструктори, наприклад, у мене був юний хімік, він був один, другого юного хіміка не було. У всіх дітей Совєтського Союзу, батьки яких могли викинути огромні гроші, типу 25 рублів, на оцей конструктор юний хімік, або набор, у всіх був однаковий юний хімік, або однаковий танк. І всі збирали, і от всі діти Совєтського Союзу дивилися програму «Умілі ручки», в якій показували, як щось робити руками, і от це всі діти Совєтського Союзу повинні були робити одне і те ж руками. А тепер я передаю слово нашій колезі Оксані Хвилі, теж з Харкова, яка розкаже про те, як відбувалося щось протилежне. Оксана, будь ласка.
Я дякую, що запросили. Я просто хотіла там трошки пані Оксану з Вінниці поправити. Мабуть, це 19% було не від вільного часу, а від всього часу. І тоді... Там написано з цієї цифри. Докладно, я сама задумалась, з цієї цифри. Тоді вони посоромились, тому що... Посоромились. Тому що я пам'ятаю, що побут був дуже важкий і взагалі забирав дуже багато часу. І причому ці самоділки входили в цей побут. Але я хочу розказати про трошки інше, тому що ми майже всі. Я теж в'язала руками, причому мене привчали з дитинства, і в мене було там кілька светрів, які я в'язала, причому теж от я, те, що сказала Наталка, що важко було дістати, але і нитки для в'язання було важко дістати. Тобто ми в'язали, перев'язували, наприклад, мій батько служив 2 роки офіцером, і в офіцерському містечку в Капустіному Яру він купив собі індійський светр. Так от, в залишках цього светру я ходила ще десь приблизно в 2005 році. Тому що спочатку він його носив, потім ми його розпустили, я собі зв'язала якийсь, цей був светр сірого кольору, сірий з рожевим узором, візерунком, а потім ми його розпустили, і вже останній був светр такий меланжевий, який вже доносився до 2005 року. Тому що нічого не викидалось, все перероблялось, і на це йшло дуже багато часу. Але ми все ж займалися спортом, ми робили щось інше. І в мене, що батько був з руками, причому в нього вдома навіть була лапа для ремонту взуття. Тобто інженер, радіоінженер, всій родині робив набойки. Тому що це знову ж таки, мало того, що це було важко, була ще одна причина. Якщо ти ніс до ремонту взуття, тобі ставили набойки з гуми. А батько дістав шматок поліуретану, і нам він ставив поліуретанові набойки, які були міцніші. Он Вітя, я бачу, киває, і Наталка розуміють, про що мова. І тому він це робив сам, він ставив нам більш якісні набойки. Але уявіть собі, радіоінженер вдома займається ремонтом взуття. Ну це треш, просто треш, як на мене. Але батько мій все ж знайшов час, і він захопився вітрильним спортом. І от я все це бачила на свої очі, тобто, щоб ви розуміли. Да, йому дали спортивну яхту, на якій він потім міг тренуватися і виступати. Але ця яхта була зогнила приблизно на 50%. І його на яхт-клуб Малишева пустили, в них була майстерня в Харкові, він перетягнув туди свою яхту. І руками з фанірок, причому, що цікаво, в Радянському Союзі, оскільки все виносили, да, через нашу прохідну, пронісую мать родную, все виносили, наприклад, яхтсмени з Хазу могли дістати авіаційну фанеру. І вони її роздавали там за якісь дрібні послуги всім іншим. Коротше, батько сам практично поновив цю яхту її руками. Він брав гнилу деталь, потім вирізав таку ж з фанерки і ставив. І, власне, він її, от я бачила. І потім, як він її споряджував, тому що зараз всі ці речі продаються в яхтсменських магазинах. Там блачки, стопора, гачки. А тоді все це за пляшку горілки йому витачували на заводі, він все це віддавав і щось робив сам. Всі ми вміли там, ну, то, що штопати вітрила, це вміють всі яхтсмени, але ми вміли набагато більше, причому вітрила нам доводилось перешивати, тому що все, що робила радянська промисловість, ну, це було, в нього був не профіль крила, а профіль мішка. І все це доводилось аеродинамічно перешивати. І ми всі це вміли, я досі пам'ятаю боцманський шов, як це робиться. От. А я захопилася віндсерфінгом. І оскільки я була молода студентка, я подалася до секції ХПІ. І в секції ХПІ, ну просто, щоб ви розуміли, значить дошки взагалі не закуповувались. Тобто там було кілька дошок, які купили для цієї секції. Це був один страшненький свеп, дуже важкий, на ньому взагалі тільки новачки ходили. Кілька мустангів, на яких ганятися було неможливо. А олімпійська модель, яка тоді з'явилася, називалася гляйдер. І що зробили хлопці? Вони своїми руками виточили болван цього гляйдера, зняли з нього матрицю і по матриці самі своїми руками виклеювали великі дошки для віндсерфінгу. Ну от в мене фотографія є, да, це
Це я на цьому глайдері, зробленому своїми руками. Причому щогли, ну тут щогла була алюмінієва, я вже не пам'ятаю, якась. Тобто робилося майже все. Щогли, вітрила. В Радянському Союзі був один дядько з Латвії, який шив вітрила, Віллі Бредіс. Його вітрила були просто найкращими, він їх продавав, я не знаю, як він це робив, за 450 рублів. Це були шалені гроші, у нас було в секції одне вітрило, яке було куплено в складчину. Але от люди все це робили, і коли, власне, совок закінчився, прийшов капіталізм, ми подумали, ну камон, ми можемо робити ці дошки, може їх можна робити, але коли ми сіли і порахували, що з'ясувалося? Що епоксидка і тканина – це доволі дорогі штуки. Тобто насправді епоксидка коштує там 2-3 долари кілограм. В нас в секції просто стояла бочка, тобто Радянський Союз виписував це, тобто гроші не рахувалися, економіка повинна бути економною. Да? Тоді це просто гроші не рахувалися і на секцію виписали бочку епоксидки і рулон великий скло тканини, і боцман просто ти до нього приходив з 3-літровою банкою, він тобі відливав цієї епоксидки, ти з нею робив дошку. Але з'ясувалося, що це доволі дорога штука, яку, ну, так, це робити на колінці, це не рентабельно. Тобто це робиться на великих заводах і робиться правильно. Ну, ці дошки були, звісно, вони були не такі тверді. І якщо ви мені дозволите, я ще розповім одну історію, пов'язану з цією дошкою. Значить, в нас за Україну ганявся Макс Оберемко на Олімпійських іграх. Він виступав на чемпіонаті світу на Олімпійських іграх. А коли ми з чоловіком поїхали на змагання в Київ, там це був 99-й рік десь, раптом до нас, значить, стукають в двері, заходить чоловік і питає, ви з Харкова? Ми кажемо, ми з Харкова. Він виявився батьком Макса Оберемка, його тренером, ну, людиною, яка нашого олімпійського цього учасника виростила. І він каже, я ж купив вашу дошку. І він розповідає таку абсолютно чудову історію. Його дружина, вона була теж тренер, але з гімнастики, вона мріяла про хутряну шапку. Вони жили в Криму. Навіщо їй була шапка? Ну, тому що це був статус і престиж. І вона зібрала на цю шапку там 300 рублів. Він поїхав на змагання в Севастополь, вона йому дала 300 рублів і сказала, ну, може, раптом тобі там в Севастополі трапиться шапка. І тут приїжджають харків'яни і привозять дошки. І, власне, це були оці наші дошки. Тобто він натрапив не просто на харків'ян, він натрапив на людей, які ці дошки взагалі-то колись робили. І він каже, що приїжджають харків'яни, я дивлюсь на цю дошку, і вони продають її за 300 рублів. Він бере 300 рублів на шапку і купує цю нашу дошку. Тобто ми доклалися до становлення віндсерфінгу в Україні і навіть до становлення виховання нашого олімпійського учасника пізніше. Оксана, суто для цього, в якому році це було? Розкажи, коли шапку і дошку купували приблизно. Шапка і дошка, значить, це було перша половина 80-х. Це було до 85-го, але після 80-х. 72-го. Тобто це ще не було дозволено вільна економічна діяльність, це все було повне підпілля і саме загніваючи совок. Дякую, Оксана. А зараз хотіла ще Оксана тепер з Вінниці щось сказати, а потім Ігор, будь ласка. Я прямо от послухала це, людина каже, я вміла штопати вітрила. Я думаю, боже ж мій, яке життя було в людей, штопати вітрила. Може б я теж погодилась штопати вітрила, замість того, щоб штопати якийсь там свій спортивний костюм, бо в ньому дирка, колготки, так, ще щось таке. Ну, я багато штопала в дитинстві, я була така дуже рукодільна дитина, і це традиційна була родина селянська, і мене зразу навчили вишивати там це все, і дуже муштрували, щоб я це вміла. Але я згадала зараз, як я технічну таку штуку хотіла один раз зробити. Була така книжка в Совку, вона називалась «Дівіці-мастеріці». Вона була десь в кінці 60-х видана, і це була така книжка, де була, значить, дуже розумна дівчинка, і вона, в неї ще були подружки, і вони зробили такий гурток, де дівчата робили всякі саморобки. Ну, і хлопчики теж там приходили. Ну, спочатку вони там щось цього
кулінарне робили, але потім вони прийшли до цієї дівчинки в гості, вона їх пригощає пирогами, і тут вона каже: я вас пригощу петушиними хвостиками. Що за петушині хвостики, що це таке? А вона приносить їм скляночки і там напій. Що це таке? Коктейль! Боже мій, Маша, як же ж ти зробила цей коктейль? І Маша каже: тому що я зробила сама міксер. Міксер Маша зробила. І уявіть собі, ми у Вінниці, якийсь 79-й рік, і ми сидимо з подружками і читаємо цю книжку, що можна зробити міксер і дома зробити коктейль. Ну, коктейль у Вінниці тоді продавався, молочний, 10 копійок, це треба було нам їхати з старого міста десь 20 хвилин, і ще 20 хвилин, і тоді ми могли цей коктейль випити, це траплялося дуже рідко, а тут можна дома. Ну, звісно, ми взяли цю книжку, і давай, значить, дивитися, як зробити цей коктейль. Ну, там треба було банка літрова, на неї накладалася кришка, на кришку чіплявся батарейка, якийсь там моторчик. Моя подружка, вона була старша, вона на той час була в 7 класі, і якось вона задружилася з хлопчиком в 7 класі, і той почув, що це ми, значить, збираємося цей міксер робити, і він поміг нам причепити цей моторчик, щоб він крутив. Ну, знаєте, це була яка? Моторчик, до нього така спиця. Спиця просто, навіть коло неї не було цього такого млинка. І вона крутиться цим моторчиком. І в один день, значить, врочисто приходить ця дівчинка школи, моя подружка, і несе, значить, все. Петрик приніс мені міксер, він вже готовий. Ну, і ми збираємося і будемо перевіряти. Зараз в нас будуть ці коктейлі. Ну, знаєте, троє дітей зібралося там. Четвертий клас, п'ятий і сьомий. І це вони зібрались робити коктейль. А який же ж рецепт? Витягаємо ще якусь книжку есесерівську до празднічного стола і читаємо рецепт коктейлі. Ну, значить, щось там, вода, дві ложки какао, як зараз пам'ятаю, чогось туди ще жовток треба було бовтнути. Ну і там якийсь алкоголь. Ну, ясно, ми ж безалкогольні коктейлі. Ми ж розуміли, що коктейлі – це те, що піною збивається молочною з морозивом. І ми це все заливаємо водою, а не алкоголем. Значить, оцю какао, це яйце, і вмикаємо врочисто, значить, цей этот самий міксер. І чекаємо, коли воно зіб'є нам піну. А воно починає так повільно, так обертатися. Ні, воно обертається, ну воно ж нічого не збиває. Це раз, а по-друге, з какао і води нічого не можна зібрати. Я просто пам'ятаю, що в нас було гігантське розчарування. От я дуже сварилась тоді на свою цю старшу подружку, я їй казала: вічно ти щось придумаєш, я тобі казала, що з цих рецептів нічого не може вийти, ми не можемо таке зробити, а ти... Ну, коротше кажучи, ми з'ясовували довго, чому в нас не вийшов цей міксер, і нам пояснили, що ми взяли не ту батарейку. От якби ми взяли замість одної кругленької, чотири, як в книжечці було написано, там була батарейка така квадратненька, от, то може в нас би цей міксер стався. Але просто я зараз думаю, що якби я сказала своєму синові, що тобі, сину, щоб випити коктейлю, треба спочатку зробити міксер. Спочатку зробити міксер, а перед тим знайти до цього міксера деталі. Тому що в нас, наприклад, у цього знизу, щоб млинка не було, батарейка в нас теж була малопотужна. От в нас частина того, що було в цій книжці, ми не мали. То він би дуже здивувався, навіщо це робити, коли це можна зробити в кожній магазині, або цей міксер стоїть в магазині у нас вдома, і ми можемо це зробити. І тут я кажу по цій книжці до цього міксера. Ця книжка мені ще показала, яка велика була різниця в житті дітей, які жили в Москві, там, скажімо, чи вони жили в Вінниці, чи в селі Лисогірка. От там в цій книжці радили дівчаткам вишивати. І ця дівчинка казала, що вишивати можна на канві. І там була така фраза: її завжди можна купити в галантерейному магазині. І я читала у Вінниці цю книжку і думала, де це її можна купити? Та вона ж не продається, це треба десь діставати в яких людей. Муліне, візьміть нітки мутики та ленінградські. Та муліне – це взагалі був дефіцит. Мені мама казала, коли ти десь бачиш, продається муліне, зразу купуй кілька штук різні кольори, тому що, в принципі, вони так не продавалися, щоб їх аж можна було купити. Але, може, для якоїсь дитини в Москві це було завжди купити в галантерійному магазині, але для дитини в умовному меншому... Не було.
я пам'ятаю. Вишивала, тому що в тих промислових масштабах, які вишивали в нас в родині, його завжди не вистачало. Воно десь появлялося, вони його купляли, а потім воно пропадало, тому муліне в нас завжди купували наперед, як запаси. В нас завжди мали бути запаси муліне, запаси цієї тканини для вишивання панами і запаси канви, тому що раптом треба терміново щось вишити, а немає що вишити. Оце така в мене історія, в якому міксер, муліне і все разом. А, треба додати, що не було і батареї. Так не було, так. Був такий безумний треш. Ігор, щось хотів сказати, будь ласка. Да, я зараз, Оксана, про міксер сказала, я згадав, мені років, здається, 10 було. Я зробив такий міксер, але це не для коктейлі, а для гоголь-моголю, для того, щоб допомогти мамі збивати яйця. Це було зроблено з дрелі, насадку я сам вигадав. Але дрель була ручна, щоб ви розуміли, бо електричні дрелі це було досить рідко. І от я зараз думаю, а навіщо я це робив, бо збивали яйця і так, там вінчиками і тому подібне. І от зараз зрозумів, що от коли назву вигадували от сьогоднішньої зустрічі, да, зроби сам, Совєтський Союз зробив сам, тут є така подвійна, може, спрямованість, бо є абсолютно нормальне прагнення, що зробити своїми руками, це творчість, навіть коли все щось є. І отут в Совку зробити це було важко, Наталка вже сказала, що потрібно було діставати потрібні речі для того, щоб робити самим щось. І я згадав, що десь колись почув, були ж магазини «Юнітехніка», були магазини «Зділай сам» також. От десь почув в дитинстві жарт, потрібно сходити в магазин «Викинь сам», бо той непотреб, да, здавалося так, що покупаєш непотреб, щоб замість держави його викинути на смітті. Оце нормальне прагнення робити, творити, щось робити своїми руками, воно не підтримувалося. І люди дещо доставали, викручувалися, як завжди. А є ще другий напрям. Зроби сам, бо є абсолютно потрібні речі, без яких не можна вижити, а ніхто тобі в магазинах нічого немає. Інфраструктура під цього не налаштована і так далі. І от мені здається, що все ж таки у Совку от другий напрям, він домінував. Оксана не зря сказала, що от на початку Оксана Яцюк, про те, що хтось навіть порахував, скільки вільного часу на оці речі потрібно виділяти. Мені здається, що якась така мудра голова десь в ЦК КПСС зрозуміло, що дуже багато вільного часу у радянських людей, потрібно їх чимось зайняти, а зайняти от самовиживання. І це дуже, були люди рукасті, які могли, багато що вміли, але їх все ж таки не так багато, навіть і серед чоловіків. А були рукожопі, які просто через те, що не було виходу, щось мастерили саме, воно дуже каструбато виходило, іноді навіть небезпечно, але не було вибору. Отака нав'язана стратегія виживання, бо ніхто це не зробить, і ти це знаєш, вона і сьогодні нас доганяє. І коли я, здається, вчора чи позавчора зі знайомими про це поговорив, то почув таку фразу, така ідея. Так от нас тоді заставили бути мастеровими, і ми на користь нашу відрізняємося від того самого умовного заходу тим, що можемо робити все. І тоді в мене виникло питання, а чому ми тоді робили все, в нас була така чудова смікалка, а такої кількості рукожопих працівників, які так погано роблять якісь речі сьогодні, більш ніде немає, може в Росії, тобто на постсовку. І от це дуже серйозна така річ, і я, щоб просто не забирати час, все ж таки на майбутнє оці речі є необхідність творча, і в той же Польщі недалеко від нас воно підтримувалось. В НДР, в мене в Шурина зберігся потяг грашковий, німецький, 77-го року.
Але це не був такий, який готовий, зібрав та поїхали. Він створений був саме як конструктор для юного електромеханіка. Там потрібно було деякі речі змастерити самому. Це не готова була іграшка, її потрібно було ще допрацювати. Щоб ви розуміли, вона працює сьогодні. Його син зараз на цьому вчиться. От такого в нас не було. І «зділай сам» – оце така фішка, що не підтримувалось нормальні прагнення зробити, не навчалися люди, не вміють люди цього. Якщо щось то вміє, то це, на жаль, одиниці. І виживання. Роби щось, бо за тебе ніхто цього не зробить. Роби погано, бо цьому не вчили. Дуже цікава річ насправді, і я дякую цій темі, бо сьогодні з Малим зроблю оцей міксер, який зробив. У нас є така дрель, і навіть не тому, що в нас немає, у нас навіть три міксери, ми не знаємо, щоб зробити, а саме для того, щоб підтримати його прагнення зробити щось своїми руками. Щось таке. Боже, Ігоре, я би думала, як би могло бути просто, в тата ж була ця дрель, треба було в нього її якось конфіскувати і спробувати нею збивати, а не батарейку чіпляти. Ну, хто знайшов, вчився, як кажуть, бо я не знав, що можна дістати батарейки, бо батарейка тоді була це щось з розряду фантастики. Та й електродрелі були. Значить, все, колеги, казали правильно. Однак, я хочу звернути увагу на одну таку дрібничку. Про жопорукових і рукожопових розказали все правильно. Так от, результатом жопорукості в Совєтському Союзі було те, що товари так званого народного вжитку, особливо товари технічно складні, які були доступні більшості людей, згідно з їхніми зарплатами, вони були вкрай низької якості. І для того, щоб отримати задоволення, наприклад, від магнітофона якогось третього чи другого класу, треба було взяти паяльник, взяти, та навіть іноді і молоток, щоб це довести до пуття, бо інакше його слухати було вкрай неможливо. От. А на уроках праці цьому не вчили. Для того, щоб це робити якісно, треба було знати електроніку, механіку, ну таку прикладну, не формули теж хорошо. Ну от як воно працює і чому воно саме так зроблено. Тепер про юний технік. Юний технік – це взагалі історія з географії. Туди викидали те, що, ну я вже сказав про якість тих побутових приладів, да? Так от туди викидали те, що називалось некондиція. І для більшості людей, які хотіли собі, ну, все-таки зробити нормальний магнітофон, що плівку не рве, не тягне і грає правильно, або той же програвач вініл, вони заходили в юний технік, брали отей непотріб, який коштував в десятеро дешевше, ніж якісний магнітофон, і починали експерименти. От я пам'ятаю, що в мене от таких от експериментів з магнітофонами, ну, щоб вам не збрехати, було штук 10, поки мені не набридло. Так треба признатися, жоден я до пуття не довів. Всі вони тим чи іншим гіршим чином відрізнялись від того, що я від них хотів. От така от... значить, бідуля була. Я вже не кажу там про фотоапарати, про те, що кільця за 3 рублі, які там в Москві на Арбаті продавались мішками і відрами, у нас люди за 2 пляшки горілки точили на заводі.
Потім їх треба було чорнити, а це не так просто. От. Тобто в атмосфері суцільного дефіциту взагалі і якісних товарів, зокрема, тому що ті, які були дуже коштовні, вони ще так-сяк були, ну, придатні, щоб їх там слухати, чи ними фотографії робити, чи ну, без напруги зайвої для очей дивитися той же кольоровий телевізор, що потім їх теж доробляли зрештою. От. А стосовно таких от навичок і певної такої соціальної атмосфери на вколо цього, мене от тато привчав до всякої ручної праці. А я страшенно цього не любив, тому що коли в мене щось вийшло, мені далі ставало нудно. І от я його колись спитав, а нащо ти мені оце все, значить, я б пішов би там футбола поганяв. А він каже, ти знаєш, коли в тебе будуть гроші, ти зможеш найняти того, хто тобі це зробить, но ти будеш знати, як перевірити якість його роботи. І тут я прозрів. Так, да, про якість роботи це дуже важливо. Справа в тому, що якість, в принципі, якість от цих от товарів і якість самоділок була в основному дуже низька. І критеріїв оцінки цієї якості, ну, в принципі, не було. Але що цікаво, що щось воно мене не показує, ну, ладно. Потім розберемося. Значить, а в юному техніці, що я найбільше пам'ятаю, викидали не кондицію, називалося це викидали, бо так ми і називали. Викинули гвозді. Купити гвозді було дуже важко, їх реально не було в продажу. І там викидали, і ми купували не кондицію гвозді. От ти залазиш в таку, ну, як короб, да? І шукаєш, щоб там якісь гвозді, які до чогось були придатні. І мене навчили, як їх вибирати, я вибирала гвозді. Трохи погнуті, які потім можна молотком виправити. Або у яких, значить, ну, от це от, не дуже за... Ну, ти потім забуваєш. Було, да, не було гострячка. Да, так, гострячка не було. Його теж можна виправити, там буде витягнути. А головне, не можна брати без шапки. От це я хорошо навчила. І от, значить, я там дітьо інженерів, бо знаю, якому поколінні, сама інженер мінус фізик за освітою. Я любила. Я, ну, якби я жила в Штатах, мене спитали, за що колись я не знавиджу совок. А в тому числі за те, що у мене не було можливості стати тим самим Стівеном Возняком там і зібрати комп'ютер в гаражі. Я би це, ну, напевно, зробила. Але навколо це не те, що не було у мене в мінці. У мене не було матеріалів. Пардони, з отих гнутих гвістків неможливо зібрати нічого інноваційного. Крім того, в Савку був величезний дефіцит кришки для консервації. І там згадували в нашій групі «Совок довбаний». Нагадую, що у нас на Фейсбуці є група «Совок довбаний», дуже крута, підписуйтеся, заходьте. І там згадували про те, що кришки для консервації, значить, їх рію зробили. Тобто їх знімали, виправляли, знову, значить, ставили. А в юний технік могли виткинути кришки не кондицію. І там набирали ці кришки, і з них можна було набрати, можливо, там із 10 дві кришки, які ще до чогось годяться. Але, як правильно згадали в групі, із цієї кондиції мінімум третина банок взривалась. Тобто вони не забезпечували ці кришки нормальний захист. І тут це називається... Ти те саме, ти постій з кришками. Навіщо їх купляли оту некондицію? Та тому, що резинок ніхрена ти не могла купити. Так. І взагалі в Савку не вистачало всього, особливо не вистачало всяких резинотехнічних виробів. І я пам'ятаю, що на оті самі набойки, які згадували, на ремонт взуття, мій тато, кандидат наук, доцент, потім професор, значить, рився в цих самих розвалах, знаходив якісь, значить, резинки, які готові, ну, були придатні для, до ремонту, значить, взуття, потім десь знаходив той самий поліуретановий клей і їх клеїв.
Тобто це було працеробство в чистому вигляді, це все робилося, тому що не було іншого виходу. Тому що ремонт взуття хоч і був якийсь, але там не було поліуретанового клею. Тобто цей ремонт взуття ненадовго був, придатний. Ще були магазини «Лоскуток», де викидали якісь, рештки якихось тканин. Моя мати любила в них ходити, тому що там бували тканини дуже якісні, але садки не розуміли їх якості. Наприклад, я пам'ятаю, вона купила мені індійський тік, помаранчевого кольору, яскраво помаранчевого кольору, садки не брали, як можна ходити в яскраво помаранчевому кольорі, якому в 1978 році. Вшила мені штани, я гордо ходила в них в школу і траліла всіх. Хто у нас наступний? Оксаночка, будь ласка. Ви побачите, я змінила декорацію. Зараз, коли йдуть ці обговорення, що діти щось там таке робили в дитинстві, в совку, то хтось приходить і каже, що ж тут такого, це ж дітей розвивала фізична праця, ля-ля-ля. Я хочу сказати, що воно то може сказати, що й цікаво в дитинстві, наприклад, замішати ногами глину, щоб мастити комін. Я, наприклад, вмію вальки крутити. Я не знаю, чи ви знаєте, що таке вальки. Як сказати, міські діти, а я їх вмію крутити. Це таке для будівництва, намотується глина на такі ломаки. Але питання ж було в чому? Що вальки крутити, пожалуйста. А як ти хочеш трошки щось культурно, іноземну мову там повивчати, якісь там юні хіміки, то вибач, це не так доступно, як вальки, бо глина і солома в нас завжди були під хатою, а щось таке трошки краще, як підручник з англійської мови, він не дуже попадався. І от в мене тут є така саморобка теж для творчості. Я не знаю, наскільки це було поширено по всій СРСРі, в Вінниці це один час було поширено. Як ви бачите, тут ця Джоконда Монна Ліза, десь мої батьки доп'яли таку репродукцію. І ж хотіли ж вони, щоб діти не тільки вміли на толоках там, чи на парастасі себе поводити, а й трошки ж знали якесь мистецтво, якусь культуру. І почепили в нас на стіні з братом, щоб ми знали, що це Монна Ліза. А Вінницька меблева фабрика, вона навчилась з них робити поліровану Монну Лізу. І це була не поток, не конвеєр, а це була така халтура, коли, ти даєш цю Монну Лізу комусь на роботі в цій фабриці, він її наклеює і зверху заполіровує. І в нас, о диво, в нашої сім'ї виявилось, на цій фабриці працював якийсь батьків двоюрідний племінник, а мій троюрідний брат. І тато йому приніс, цю Монну Лізу і ще якісь там картинки маленькі. З Монною Лізою було трудно, бо це все робилось на фабриці і треба було потім винести через прохідну. Ви розумієте розмір цих саморобок, да? Що на фабриці її роблять, виносять через прохідну в дипломаті. І цей племінник казав, що ви знаєте, дядьку, якщо щось маленьке, я вам заполірую. Таких великих мені дуже трудно. Але він все-таки зробив це, заполірував нам Монну Лізу, і я досі тримаю цей артефакт в нашому домі. Оце якась совкове, працеробство, зробисамство, крадійство з фабрики, тому що це виносилось і робилося воно, нелегально. Але я мушу сказати, що це й було ще... Ми не платили гроші за це. Це просто була така родинний обмін, для приємності родичів, і це робилося. Можливо, там хтось і продавав такі штуки, нам просто зробили це як послугу від родини до родини. Я ще про культуру скажу. Мені стоїть те, що це стоїть електрогітара, і вона повністю саморобна. Тобто вона саморобна, тільки струни тут куплені, струни були. Я пам'ятаю, нас на Московському проспекті був магазин музичний, і навіть срібні струни там продавалися вільно. Мій чоловік грав в групі, в школі була там група, і він грав на соло-гітарі. Але гітару він собі виготовив сам.
Тому що, знову ж таки, коли згадують, що були гуртки, от зараз я багато читаю, що діти могли брати участь. От я вам розповіла, що ми займалися спортом, от мій чоловік грав в гуртку, але все доводилося робити своїми руцями, тому що не забезпечували, або воно було дорого, або дійсно було гівно, або воно було в дефіциті. Отут виточений з цільного шматка дерева, пофарбований оцей от корпус, гриф. І все це зроблено моїм чоловіком, тому що так просто і на гітарі було не пограти. Ну, акустична гітара – це було складніше, а електрогітару людина цілком могла, ну, як, не цілком кожний міг зробити. І, власне, я хочу додати до того, що сказав Вітя, про те, що зараз, наприклад, я спокійно делегую, тобто на аутсорсинг те, що мені треба. Я не підшиваю собі речі, чому мене вчили в школі, а є жінка, яка цим займається професійно, в неї хороша машинка, і вона може зробити так, що це буде як фабричне. Мені не треба. А власне, дійсно, що зараз я можу витрачати свій час, тобто моє рукоділля з руками в мене так і не склалося, тому коли мені було 20 років, я своє життя взагалі так гадала, що воно в мене буде дуже сірим і незручним, тому що, ну, в мене з руками дуже погано, а там просто без цього було не вижити. Мама, бабуся, тато, тобто всі робили все руками. І зараз моє, от я зараз покажу, от, власне, моє рукоділля, це оця дошка, це мій YouTube, дійсно, YouTube-канал, тобто я роблю те, що я вмію і те, що в мене добре виходить. І можна я ще розкажу одну історію, це не те, щоб я була безпосередній свідок, але це теж доволі цікава історія. Мого чоловіка дід працював столяром. Він працював столяром на хазі до війни. Він робив дерев'яні, тоді і літаки були дерев'яні, він, власне, робив ці дерев'яні штуки. А інженери зробили собі радіоприймачі. Тому що це теж був, ну, це уявіть собі, совок до війни, на Заході радіоприймачі у всіх були, а в совку їх просто не було. І вони їх збирали самі. А дід це робив дерев'яні корпуси, і за це йому зробили радіоприймач, бо він всім зробив корпуси, а йому зробили начиння, він сам собі зробив. Але цей радіоприймач не зберігся, тому що з початком війни всі радіоприймачі конфіскували. А через 50 років ця історія дивно повторилась з моїм чоловіком, бо він зібрав собі комп'ютер «Спектрум». Рівно з тих же самих причин, що комп'ютери в світі вже з'явилися, але в Радянському Союзі, якщо ти не збереш його сам, в тебе комп'ютера не буде. Я пам'ятаю ці програми на касетах, цю гру в Робін Гуда, як він там квіточки там щось збирав, ну, коротше. В нас був комп'ютер «Спектрум». Але бачите, за 50 років, коли я читаю про Радянський Союз, ой, ну не було пралок, так їх ще й на Заході не було. От ніфіга, от як це було в 30-ті роки, тобто те, що вже було на Заході, радянські люди робили своїми руками. Через 50 років на Заході з'явилися комп'ютери, радянські люди їх знову робили своїми руками. Власне. А я ще хотів додати от одну таку історію. В Совку був журнал «Радіо». Його виписували, його читали в бібліотеках, там намагалися видрати сторінки з схемами і так далі. Но при близькому розгляді ставало зрозуміло, що тих деталів купити неможливо. Їх можна було тільки достати. Ну, достать це хтось вкрав, виніс, і тобі там за скромне вознаграждення віддав. От. А в кіні це повторювалось таким чином. Були фільми про дітей. І от в тих фільмах були шикарні квартири. У людей було дітей, у дітей. Куди здівалися батьки, там були всілякі пригоди. Ну, в общем, журнал «Радіо» тільки в телевізорі. От така була... Вітя, я додам, в тих дітей в кіно завжди були гроші. Вони ж в магазині, коли купляли, я дивувалася, звідки в них ті гроші?
Колеги, у нас вже підходить час на закінчення, тема безмежна, як то кажуть. У нас дуже цікаві коментарі цього разу і дуже багато. Дякую всім. Мені от Світлана Федорченко коментар сподобалася. Дріль приєднували до м'ясорубки, міняли насадку і крутили томатний сік. 40 літрів в бак за півгодини. Я особисто не встигла розповісти, як я робила світломузику із кимось украдених тірісторів і банок з-під згущенки, які я сама там вирізала, малювала, фарбувала лампочки, ну, років 12, якому 77-му році. Але ми маємо вже закінчувати. Дякуємо всім за увагу. А тут така тема, що, скоріше за все, можна говорити і говорити на цю тему, тому що оці спогади, які підняли наші люди, де я брала згущенку, я банки, а не згущенку брала, спокійно, це не одно і то ж, Ігор питає. Ну, звичайно, брали десь, я не пам'ятаю де, але десь брали. Я не в бідній родині жила, ну, щось там я десь. Я скажу, де брали згущенку. В тьоті Любі в магазині вона залишала поплату, бо вона мамина сестра. Ні, мої батьки були патологічно чесні люди. От такі от правильні комсомольці, комуністи, вони по блату нічого вообще практично не брали, це було для них, порушення всіх цих самих. Ні, а привозили з собою, наприклад, з Москви, там, чи з поїздок країни Балтії. Ну, це по блату, це чужим, а коли для родичів, це святе. Ні, ну не, у нас не було родичів в торгівлі, так що нічого цього не було. Я дякую всім, хто нас коментував, а також дякую всім, хто нас буде коментувати на Ютубі. Савок Довбаний, ми є на Ютубі і ми є на Фейсбуці. Підписуйтеся до нас. Ми виходимо по п'ятницях о 12:12 на Фейсбуці, а на Ютубі по суботах о 19:15. Нам важлива ваша підтримка, ваші коментарі, ваше поширення. У нас під цими буде лінки, як нас можна допомогти матеріально, бо нам це теж треба. Ми не совки, ми цінуємо труд і цінуємо труд в тому числі і в матеріальному вираженні. А зараз на закінчення традиційно, а хто ж ми такі? До побачення. Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор.